Срібло від золота, от скільки відділили там сотих? Я ж говорив, 0,5. Там 1,5 від другого місця і 2,5 від першого. Та ви відчували, що буде ця медаль? Чи відчували, що буде золота медаль і просто обломчик вийшов? Після нашого виступу, от ми виступали, і після нас виступали якраз Ізраїль і Болгари. І ми вже знали, що ми зробили все, що можна. От вже вона в наших руках. Ну, як оказалось, судді думають по-другому. І після Ізраїля, яких просто поставили на друге місце. І потім ми вже зрозуміли після того, як виступили болгари, що їх нижче третього, ну, нижче нас точно не поставлять. По суддівству ми це поняли. Ну і так вийшло. Скажіть, а які забобони є в вашому виді спорту? Ну, от ви виходите на змагання, виходите на помост, якісь є свої там фішечки, там що можна розказати? Хтось молиться, хтось креститься, хтось там щось думає, якісь є такі штучки, яких ви дотримуєтесь? Можливо, ваші особисті там штучки, вашої пари? Ну, скажи, що в тебе є? Ну, просто ми настраюємо друг друга, кажемо друг другу, що ми все зможемо. Ну, що ти йому кажеш? В принципі, все. От що ти йому кажеш? Що я йому довіряю, що ми все зробимо, щоб він там ніде не спішив. Ну і все таке по роботах. Вкратце обсуждаємо те, що ми будемо робити. Просто виходимо. Саме основне, ні про що не думати. От, чим більше ти думаєш, тим хуже в тебе виходить. От у нас на цих змаганнях в плані моралі ми піднялися на 2-3 рівня вище. Тому що взагалі, ну коли ти відпускаєш від себе це все. Рівень змагань, Олімпійські ігри, не Олімпійські ігри, це становиться набагато проще, тобі і на душі, і набагато проще виступається. У вас є якась дієта, я маю на увазі дієта не тільки по продуктах, а можливо там книги якісь читаєте, 12 годин переліт, налаштовуєтесь на змагання, музику якусь слухаєте улюблену? Головна дієта – це хорошо відіспатись перед змаганнями. І відпочити, зібратися. Да, ні про що лишнє не думати. За 2-3 дня менше нагрузок і у нас нічого такого немає. Просто наша дієта – це для неї я дієта, а для мене вона дієта. Різниця в часі вдалося виспатися, якось перевартуватися? Ні, нам дуже легко вдалося. Це от ми час назад, коли прилетіли, то дуже тяжко. Ми коли туди прилетіли, у нас якраз була ніч, і ми так лягли спати одразу і проснулись на рану вже огурчиками. От сюди от ми вже в Україні 3-4 дня і дуже тяжко. Хто вас перший привітав? Тренер? Чи хтось по телефончику? Ні, тренер, а потім ми з батьками дзвонилися і з батьками. Батьки вітали. Хоч для України це була ніч уже, але все одно.